Core Wellman. Швидка допомога вашому серцю. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуації на полі бою станом на 7 жовтня, на понеділок. Путін розлютився на своїх генералів, бо ті не відбили Курщину до його дня народження. Ну, а третя штурмова бригада натомість відбила групу наших військовополонених у бою з росіянами на межі Харківщини і Луганщини. Це сталося. Росіяни тим часом окупували Красногорівку на Донеччині і спробували прорватися на північ у Кам'янському Запорізької області вздовж Дніпра. Що там у них вийшло чи не вийшло, будемо сьогодні розбиратися. У 72-й бригаді, яка обороняла Вугледар, замінили комбрига, призначили нового командувача бригади. А у Феодосії в Криму Збройним силам України вдалося завдати успішного ракетного удару по морському нафтовому терміналу. І ми маємо свіженькі і ефектні кадри пожежі, на які обов'язково сьогодні поглянемо. На початку нашого огляду нагадую про важливість реакцій на відео, коментарів, лайків, поширень, підписок на канал. Дякую вам за те, що ви не забуваєте це робити, коментувати і ставити вподобайки під відео. Можна просто зараз поставити такий от значок прямо під нашим оглядом сьогоднішнім. І ще нагадую про важливий збір для 47-ї окремої артилерійської бригади, для військових 1-го артилерійського дивізіону. Б'ють наші артилеристи ворога якраз на північно-східному напрямку, це Сумщина, Курщина, і потребують прохідного авто в умовах осіннього бездоріжжя. Ми збираємо на авто, яке вже знайшли волонтери, готують його до передачі військовим, і зібрано вже 3/4 від необхідної суми, зовсім трішки залишилося. Прошу вас сьогодні, якщо можливо, це задонатити, долучитися до цього збору, і тут, знову ж таки, не втомлююсь нагадувати, що будь-яка сума, будь-який донат важливий, 10-20 гривень, це не має значення, аби цих донатів було багато, і ми якомога швидше цей збір закрили. От за QR-кодом, який на екрані з'явився, можна зі смартфона перейти на наш сайт fund24.tv.ua і долучитися до закриття цього збору. Ну, або просто ввести фонд 24-го каналу, знайти цей збір, і просто за QR-кодом зручніше це зробити більшості людей. Так? І дякую кожному, хто вже задонатив, адже 3/4 від суми ми вже зібрали за декілька днів минулого тижня. Сподіваюся, що ми сьогодні зможемо цей збір закрити вже і рухатися далі. Отже, а далі ми рухаємося до карти бойових дій. І коротенько про Курщину, зовсім коротко сьогодні. Отже, у нас тут, в принципі, суттєвих змін по карті немає, але новини надходять про активні бої, знову ж таки, в районі Снагості, Любимівки, Обухівки. Це той район, де окупанти намагалися відтіснити українські війська у бік Суджі. І ось атакували і атакують вздовж ріки Снагості. Тут росіяни доволі таки активно і далі. Ось тут ріка така протікає, вона впадає в Сейм, там далі, за селом Снагості, західніше. І минулого тижня тут росіяни повідомляли, що вони Обуховку відбили і на Любимівку продовжують наступати. І, в принципі, це такі останні зрушення по фронту, по карті, про які ми достеменно знаємо, по Курщині. Знаємо також із повідомлень російських так званих Z-воєнкорів, пропагандистів, що Путін просто таки вимагав абсолютно різких висловлюваннях, термінах звільнення або відбиття Курщини, витіснення українських військ спочатку до 1 жовтня, потім на тиждень переніс до свого дня народження, до 7 жовтня. І от багато Z-каналів написало, що просто лютує кремлівський диктатор, лютує Путін, бо військові генерали, які відповідальні от за цей сектор, за цей напрямок, за цю операцію, не здійснили його бажання, путінських бажань, і до 7 жовтня не змогли відбити, значить, Суджанський район та інші райони, де перебувають українські війська, українські сили. Нагадаю, що раніше Forbes писав, що терміни, які Путін поставив своїм генералам, вони якраз до 1 жовтня, до такого дедлайну розраховані, але не вийшло ані до початку цього місяця, ані за перший тиждень кудись суттєво просунуться. Не виходить і зараз, але ми не можемо сказати, що в українських військових тут якісь проривні операції останнім часом ми спостерігаємо. З боку українських військових йдуть важкі бої не в районі Глушкового, зокрема, от в районі цієї зони, яка сірим кольором на мапі Діпстейт позначена біля Веселого, Медвежого, в бік Глушкового українські військові атакують постійно.
і на інших ділянках лінії бойового зіткнення. Про Снагос, Любимівку ми вже говорили. Район Коренєвого теж можемо в цьому контексті відзначити. Коренєве, Ольгівка, Крем'яне, Шептухівка. Ось цей виступ теж дуже гарячий. Там постійно бої, зіткнення. Ну, а ще подібні за інтенсивністю бої точаться на східному краї, якраз району бойових зіткнень в Курській області. Це населені пункти Уланок, Борки, Плєхово, Гуєво, про які теж пишуть активно російські воєнкори. З нашого боку, з боку українських військ, офіційних коментарів немає. Все це відбувається в доволі такі суворій тиші і таємниці. Із ворожих джерел знаємо, що задіяно і нові підрозділи на Курщині з українського боку, зокрема 47-му окремо механізовану бригаду або окремі її підрозділи. Бригада відома раніше під назвою «Магора», яка була сформована під український контрнаступ, як ми пам'ятаємо, активно в районі Роботиного була задіяна у 23-му році влітку, потім під Авдіївкою воювала. Довго тепер окремі її підрозділи, ми не знаємо в якій кількості, але задіяні точно в Курській області. Знаємо про це із відео, які публікують росіяни. Це там один був такий відеоряд із підбитим Бредлі, а Бредлі – це машини, бронемашини, які активно використовує 47-ма бригада. Саме це відео ще ні на що не вказувало точно, лише певні здогадки породжувало, бо на Бредлі можуть і інші підрозділи, звичайно, воювати. Але згодом вже росіяни публікували кадри з групою з кількох наших полонених, які стверджували, що вони воювали саме в складі 47-ї ОМБР. І ну, ми ці кадри теж не покажемо, бо це полонені. Так, Ютуб такого не любить, скажімо так. Але точно ці відео є, і я думаю, там можна ідентифікувати усіх наших військових. Це те, що Курщина стосується. Ну і знову ж таки, кадри з полоненими, з підбитою технікою показують, що легкої прогулянки там немає, тривають тяжкі бої, є певні оптимістичні, скажімо так, повідомлення з боку наших військових оглядачів, але загалом якихось суттєвих змін по Курщині нема. Стосовно півночі Харківщини, ми тут відзначаємо активність українських військ, наші ініціативні дії певних підрозділів і в районі Глибокого, і в районі Вовчанська, але повсюдно тут ситуація доволі таки стабільна, контрольована, і суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає. Наші військові пробують відтіснити ворога якраз тут із Харківщини подалі, з Вовчанська, подалі в районі Глибокого. Ну і також можемо продемонструвати кадри ще одного успіху українських військ. Підрозділи Головного управління розвідки Міноборони України показали, як вони днями знищили російський ЗРК «ОСА». Цінний засіб протиповітряної оборони ворога «ОСА» був зафіксований нашими дронами, дронами «ГУРМО», якщо бути точним, підрозділом «Крила», і був знищений українськими якраз ударними безпілотниками, згорів, здетонував і відповідно, Росія не зможе його використовувати для прикриття неба в певному секторі ведення бойових дій. Де саме це відбулося, наші гурівці не уточнили, але уточнили, що коштує це ОСА приблизно 10 мільйонів доларів. От як вона виглядає зблизька, не можемо поглянути. Ось такий цікавий агрегат. І спалили його дронами, які коштують по декілька сотень доларів, що ще раз нам нагадує про важливість підтримки усіх ініціатив, які стосуються FPV-дронів, ударних дронів. Бачите збір, якому довіряєте. Будь ласка, донатьте, підтримуйте наших операторів дронів, які палять і таку от російську цінну техніку, дефіцитну техніку на полі бою. Росіянам, щоб вигодувати таку машину, доведеться дуже багато ресурсів і часу задіяти. Ну, а далі рухаємося в район Куп'янська і вздовж рік Оскіл і Жеребець. Оглядаємо ситуацію на Слобожанщині. Тут у нас московити просунулися, зокрема, в районі М'ясожарівки, Андріївки-М'ясожарівки. Чому бої за М'ясожарівку важливі або взагалі на цьому напрямку? Тому що це, по суті, спроба росіян наростити ще одну клешню в напрямку ріки Оскіл. Вони тут в районі Андріївки перейшли ріку Жеребець.
Ось я маю на увазі цей от виступ. І там поруч є село М'ясожарівка невеличке, от воно вже було захоплено окупантами. Це є якраз стик Харківської, Луганської областей. Ворог звідси пробує висуватися в бік Зеленого Гаю, Борівської, Андріївки, ну і в бік, грубо кажучи, Борової. Північніше у нас тут знаходиться населений пункт Лозова. Ось ми його синім таким прямокутником позначимо. Північніше ще від Лозової ми бачимо виступ, який росіяни захопили у ході операції біля Піщаного. Там зайняли село, зайняли висоти і впритул підійшли до населених пунктів Колісниківка і Кругляківка. Це у нас вже треба малювати інакше, це у нас треба малювати вже лінією. Отже, у цьому районі, значить, ворог вже свій такий виступ, клешню наростив, і тепер вони прагнуть щось подібне вчинити південніше Лозової, біля Андріївки, біля М'ясожарівки і інших згаданих населених пунктів ближче до Борової. Це означає розрізання нашого плацдарму вже південніше Куп'янська в районі Борової, ще на декілька частин, і задум ворога тут зрозумілий, має бути, на думку російських, значить, генералів, декілька таких вклинень утворено, які би розривали, розрізали українську логістику, українські комунікації між підрозділами на схід від Осколу. Все це дуже небезпечно, загрозливо. Ми бачимо, що, по суті, зараз окупанти взялися і біля Піщаного укріпляти свої фланги, розширювати оце своє вклинення, про що свідчать їхні рухи, не прямо в лоб на Кругляківку, Колесниківку, Біксенького, а от бої, зокрема, тут на північному виступі від Піщаного і спроби південніше біля Берестового теж своє становище укріпити, покращити. Протидії таким ворожим випадам наразі ми активно і не спостерігаємо. Хоча про неї необхідність там ударів з флангів пишуть, повідомляють і військові аналітики, і безпосередньо наші військові, які медійно активні. Наразі, що ситуація біля Осколу, на схід від Осколу, біля Борової, залишається доволі таки загрозливою. Напруга не спадає і на Лиманському напрямку, на Лиманську-Кремінському напрямку, це ще південніше, це, по суті, ті ж ріки Жеребець і Оскіл і простір між ними. Як ми знаємо, тут теж є декілька спроб прориву ворога помітних біля Макіївки і Невського зайти за ріку Жеребець і рухатися в західному напрямку, знову ж таки створюючи подібні такі малі клешні. Накати продовжуються і південніше на села Терне, Ямполівка, Торський, які розташовані по ріці Чорний Жеребець. Ось ця лінія мається на увазі, вона постійно під атаками ворога і різноманітними механізованими піхотними штурмами перебуває, тримається ця лінія. Тут тримають оборону різні підрозділи, 63-я окрема механізована бригада і 60-та, підрозділи 67-ї ОМБР, 45-та артилерійська їх підтримує, підрозділи НГУ, різні бригади, можу когось забути, бо насправді тут по цій лінії багато суміжних підрозділів діє. От про штурм, зокрема, Торського вчора повідомила 60-та бригада. Торське – це, напевно, ключове село у цьому районі, оскільки тут у нас сходяться різні дороги. Із Зарічного, з Креміної йде дорога, на північ йде дорога до Ямполівки. І, відповідно, ворог дуже прагне це село захопити, перерізати цю комунікацію, ці дороги. Про те, як відбивали цей штурм, можна побачити, зокрема, на відео від 60-ї бригади, але я покажу скріншот із цього відео, де видно, як детонує, вибухає ворожий танк. Отже, як описують ці бої бійці 60-ї бригади, повне відео можна на телеграмі знайти цих боїв. Значить, відбувся от днями буквально такий механізований штурм. Задіяли росіяни декілька бронемашин, в тому числі танки. Наші військові били по них FPV-шками, ударними дронами, хоча ті російські бронемашини були обшиті різними мангалами, захисними листами броні. І от FPV-дрон підрозділу «Відар» точно націлився на ворожий танк, завдав нищо
знищувального удару, ми бачимо вже наслідок детонації, вибух, який був настільки потужний, що його, як жартома пишуть військові 60-ї бригади, мабуть, побачили навіть на Міжнародній космічній станції. Ще один ворожий залізний монстр, знищений завдяки майстерності, відважності наших операторів ударних дронів. Ну, знову бачимо результат роботи саме дронарів, саме операторів дронів, які відбивають російські механізовані штурми на напрямку Кремінь-Лиман. І знову ж таки, з цього району маємо історію цікавих опису, цікавих епізодів боїв від 3-ї штурмової бригади. Там, зокрема, командир 1-ї штурмової роти 2-го батальйону 3-ї штурмової з позивним «Моса». Ми зараз побачимо пряму мову і почуємо, власне, опис цього бою. Розповіли в 3-й штурмовій, коротше кажучи, про епізод відбиття нашої групи полонених із суміжного з 3-ю штурмовою бригадою підрозділу. 3-я штурмова теж в районі Борової, тут на Слобожанщині задіяна і проводить свої операції оборонного характеру і контратакуючі. І, значить, що сталося у зоні відповідальності згаданого підрозділу? Російська ДРГ зайшла і захопила на позиціях групу наших військових, в тому числі одного офіцера із суміжного підрозділу з 3-ю штурмовою. Ці військові, ну, по-перше, це наші військові, їхнє життя надзвичайно важливе, але, по-друге, там ще й офіцер був, який знав певну інформацію, і їх було прийнято рішення відбити. Операцію провели якраз військові 1-ї штурмової роти 2-го батальйону штурмового 3-ї ОШБР, провели успішно, значить, зав'язали бій із російською ДРГ. Наші військовополонені зуміли втекти з полону от буквально на полі бою. Послухаємо коментар нашого військового, власне, як це було. Ми одразу прийняли рішення, що потрібно відправляти групу швидкого реагування на їхній пошук. Цей час, коли противник був зайнятий нами, нашим суміжникам вдалося втекти. Можливо було зробити, тому що в будь-якому випадку ті хлопці, які потрапили в полон, вони були носіями певної інформації. Тим паче там був офіцер, був командир взводу, який мав вже більше інформації, ніж звичайний піхотинець. Ну, відповідно, потрібно було зробити все, щоб ця інформація не потрапила до противника. Таку ситуацію, як потрапили наші суміжники, могли потрапити ми, що ми могли просто йти на позицію і потрапити на контакт на нашому логістичному маршруту. Полонені нам розповіли, що командування противника давало їм задачу в рацію обнулити наших суміжників, але ті, хто їх взяли в полон, чомусь відмовилися від цієї задачі і намагалися їх вивести на свою територію. Ну, ось такий коментар від нашого військового. Бачимо, дійсно, дуже смілива операція. І знову ж таки, наскільки небезпечно там буває на полі бою, які несподіванки ворог може готувати. Заходять ДРГ, захоплюють полонених. Ми, зрештою, з цього району, приблизно якраз з району Креміної, бачили якраз відео від Азова раніше, коли азовська група розвідників зайшла на ворожі позиції, обманула росіян, видали себе за росіян, значить, наші розвідники, і взяли в полон там групу з кількох росіян. Є окремий про це фільм, такий міні-фільм в Азова, всім рекомендую подивитися. І тим часом вчора азовці виклали відеоінтерв'ю, розмову з російським військовополоненим, воєнним злочинцем з підрозділу «Шторм», який розповів про розстріли наших військових у Нью-Йорку, в районі Нью-Йорка. Це ще один доказ і ще один епізод російських воєнних злочинів. Там є і відео Вазова в цьому от фрагменті, в цьому відеосюжеті. Окремий фрагмент є, який з дрона знятий і підтверджує те, що говорить росіянин. Тобто видно, як виводять трьох наших військових. Це не азовці, це представники суміжного підрозділу. От їх на позиціях захопили росіяни. І прийшов по рації наказ від командира росіян тій групі штурмовій обнуліть, так, знищити полонених. От, власне, і з 3-ї штурмової, командир, якого ми щойно бачили, теж розповідає, що був такий наказ, значить, росіянам цій ДРГ обнулити, тобто вбити, розстріляти військовополонених, але вони чомусь вирішили їх виводити на свої позиції. Це дало час провести операцію зі звільнення наших військових під Нью-Йорком. Те, що Азов описує, такого часу не було, тому що наших трьох військових розстріляли там на місці.
Але згодом азовці взяли, розбили цю групу та шторм зайтівців, так, російських штурмовиків, піхотинців. І одного з них взяли в полон. Він розповів деталі того, як все це у них там відбувається, і що насправді це дійсно регулярні, а не поодинокі випадки таких воєнних злочинів, коли командування каже, немає часу панькатися з полоненими, усіх, значить, обнуляти на місці. Жахливо, але ми маємо розуміти, що це реальність, яку формують росіяни, в якій діють росіяни. І, на жаль, от здача в полон, вона супроводжується величезним ризиком, що, власне, росіяни можуть вдатися просто до розстрілу на місці. Ми ж тим часом рухаємося на Донеччину в нашому огляді. Я коротенько скажу, що на сіверському напрямку вкиди росіян про окупацію селища Верхньокам'янське, ось тут воно в нашій зоні контролю знаходиться, не підтвердились ці вкиди. Про це написали і декілька якраз російських оглядачів, так, а ворожих оглядачів. Можливо, сталася якась плутанина в росіян, але це було повідомлення на рівні їхнього Міністерства оборони. Тобто, от вони раніше, вже давненько, окупували Верхньокам'янку село і контролюють його вже тривалий час. Це багато місяців. І от минулого тижня днями з'явилося повідомлення, що Верхньокам'янське вдалося їм окупувати. Так? Це не відповідає дійсності. Тобто це просто брехня, але Путін, кажуть, вже відправив навіть привітальні телеграми тим підрозділам, які нібито провели цю неіснуючу операцію. Верхньокам'янське – це важливий населений пункт на шляху до Сіверська. Наступний населений пункт – це місто Сіверськ. Ось його тут і видно. До нього і рвуться тут росіяни. Але Верхньокам'янське ворог не взяв. Тут тримають оборону наші військові чітко, непоступливо. І тому от у росіян фактично відбувся такий фейковий вкид. Тепер дуже часто в них практика полягає в тому, що якщо щось заявили, це треба підтверджувати. Може, сюди стягнуть якісь резерви, будуть активно в лоб Верхньокам'янське штурмувати, аби виправдати ті телеграми, які вже від Путіна прийшли. Далі, значить, про Часів Яр сьогодні коротко, бо тут змін немає. І основні бої у нас тут точаться фактично по лінії каналу Сіверський Донець-Донбас. Атакують, штурмують в лоб Часів Яр росіяни. 24-ка наша бригада тримає тут доблесну оборону. Південніше оборону тримають інші підрозділи, зокрема Холодний Яр, 93-я бригада. І от бої в районі Кліщіївки тут активні точаться без успіхів для окупантів за останній період часу, за останні дні. По турецькому напрямку ми вже трохи про новини від Азову розповіли, про того полоненого, який розповідає про різні жахи. Загалом тут у нас точаться бої вже з східного боку на підступах до центральної частини Турецька. Ми про це говорили минулого тижня. Ось це щупальце, клешня тут виросла, зайшли вони в Турецьк. Пробують розширити тут свої позиції, укріпити фланги. Як бачимо, просування за останні дні не спостерігалося в нас тут. Тому ми відразу переходимо на Покровський напрямок, звідки новин у нас більше. В нас теж, ми, як бачимо, ділянка прямо біля Торецька, біля Покровська, перепрошую, від Гродівки до Лисівки не змінилася за своїми образами. Точаться тут бої, штурми, але просування в бік Покровська немає. І ми побачили вже детально оборонні споруди наших військ, які біля Покровська існують. Їх засвітив дослідник бойових дій з Франції Клемент Молін. Маємо, зокрема, от від нього такі ілюстрації. Це не якісь секретні дані, росіяни ними володіють. Це, очевидно, дані базовані на фото із супутника, де видно, що навколо Покровська у нас є декілька ліній оборони. Росіяни вперлися в одну з них і намагаються пройти. Це лінія в районі Гродівки, Красного Яру, Лисівки. За кілометрів 10 від Покровська подекуди ворог проник за цю лінію оборони. І далі ми бачимо збудована ще одна лінія оборони, вже буквально за декілька кілометрів від Покровська, яка далі має зупиняти окупантів. Ну, але ще не пройдено першу лінію, от ту біля Гродівки, як ми бачимо. От і вона зараз наразі працює і стримує окупантів. Загалом біля Покровська ми бачимо доволі таку розгалужену систему оборонних споруд. Але що нас цікавить на цьому знімку, на цій ілюстрації від Клемента Моліна, то це прямокутник червоного кольору в лівій верхній частині екрану, там, де пише «New Dnipro Line». Це, власне, уже
споруди оборонні західніше Покровська, фактично на стику Дніпропетровської і Донецької областей. А це означає, що готуються наші військові і військові адміністрації до можливого просування росіян на Покровському напрямку і до відбиття ворожих атак уже на цій території, на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Я скажу, що сама по собі ця підготовка не є поганим знаком, абсолютно так потрібно було діяти ще кількома роками раніше, укріпляти і район Покровська, і весь район біля Авдіївки, і готуватися до того, що ворог буде пробувати пробивати ці лінії оборони, просуватися далі. Тому, фактично, ця діяльність спрямована на випередження подій. Не треба робити з цього жодних панічних висновків і припущень, що, мовляв, ми вже готуємося там до того, що Покровськ буде захоплено. Аж ніяк ні, Покровськ буде триматися, багато місяців, я впевнений в цьому. І там просунутися ворогу легко, точно не вдасться. Але готуватися до укріплення фортифікацій потрібно і в суміжних, і інших районах, які далі розташовані на шляху можливого просування ворога. Далі у нас ми оглядаємо район південніше Покровська, це район біля Селидового, де ми бачимо зони просування ворога. Це райони, де росіяни рухалися і наприкінці минулого тижня, зокрема Цукурине, про яке ми з вами говорили детально в п'ятницю. Тут ми фактично бачимо, що проникли окупанти за залізницю. Ця залізнична колія ділить селище Цукурине, яке розташоване південніше Селидового, на дві частини. Основна частина житлова, яку окупанти захопили ще минулого тижня. Інша частина, ось тут за залізницею, це є промзона, куди ворог вже проник за останні фактично два дні, дві доби, і намагаються вони закріпитися за цією залізницею. Тобто, фактично, Цукурине захоплене повністю окупантами, ситуація тут погіршилася. Чим це грозить для Селидового, ми з вами говорили. Тобто, будуть розгортатися атаки, штурми із цього флангу, з півдня на Селидове, так само в найближчі тижні. Але очевидно, що основна частина, етап битви за Селидове не почнеться, аж поки московити не закриють ось цю кишеню біля Невельського, біля Красногорівки. Красногорівку, як ми бачимо, ворог уже повністю окупував. За останні кілька днів було просування біля ріки Лозова. Поступово закривають вони цей виступ біля Красногорівки-Невельського. Атакують в напрямку гірника Желанного Другого з півночі вздовж ріки Вовча. І завдання ворога тут витіснити українські війська за ріку Вовча. Насправді дуже контрольовано і дуже поступово відступають наші війська з цього району, адже росіяни там улюлюкали, коли їм вдавалося там на Покровському напрямку швидко рухатися вперед, що вони тут утворять біля ріки Вовча, біля Невельського і Красногорівки казан, мішок для наших військ. Цього їм реалізувати не вдалося. Це величезна заслуга, зокрема, і 59-ї бригади, яка тут була задіяна, і інших бригад, які ситуацію стримали, втримали під контролем і зуміли поступово, нав'язавши росіянам бої, відходити із цього району. Це у нас ситуація така по Покровському напрямку. Далі Курахівський напрямок, де ми бачимо спроби окупантів рухатися в районі Гострого і прилеглих населених пунктів штурмувати. Це йде мова про Олександрополь, Острівське, Максиміліанівку. Знаємо, що в Максиміліанівці ситуація така 50-50, тобто половину населеного пункту не контролюють наші війська, половину контролюють. Окупанти сюди прорвалися як зі сходу з боку Георгіївки, сусіднього села, яке раніше було захоплене, так і штурмують вже з півночі з Гострого доволі давненько, тому тримати Максиміліанівку довго, очевидно, не вдасться. Наближається пора боїв за східні околиці Курахового після відходу
наших з Максиміліанівки треба буде обороняти Курахове. А Курахове – це фактично наступна ціль ворога в цьому районі після Вугледара. Це найбільше місто в цьому районі, де є і логістика зав'язана українських підрозділів, які тримають тут оборону, і різноманітні, ну, важливі об'єкти. Тому Курахове нещадно бомбардують, накривають зі смерчів, з РСЗВ, і от ворог поступово підбирається до цього населеного пункту. Загалом, ще з добрих новин в цьому районі, у нас були кадри ураження ворожих штабів в Авдіївці, на території заводу залізобетонних конструкцій, ракети «Шторм Шедов» туди прилетіли, ось якраз по Авдіївці було завдано точного авіаудару. От якраз в цьому напрямку працюють наші військові на вибивання ворожої і логістики, і командних пунктів. Однак це сталося кількома днями раніше, от відео буквально вчора ми бачили. Це теж свідчить про те, що працюють по ворожих тилах в районі Донецька, Авдіївки. Ні наша авіація, наші ракетні підрозділи не дають там ворогу спуску. По Вугледару у нас є декілька новин. Ну, окрім того, що ворог зараз продовжує тиснути в районі Катеринівки, Водяного, і намагаються окупанти от по цій дузі просуватися в бік Богоявленки, а також штурмують вони безпосередньо від Вугледара з півдня на північ, от по цій дорозі на Богоявленку, це найкоротша дорога. І ну тут теж в полях бої на північ від Вугледара точиться. То ще й штурми ми фіксуємо у цьому районі, в районі Причистівки Золотої Ниви. Золоту Ниву от у сиру зону фактично по карті вже перевели оглядачі від Діпстейту. І було зафіксовано декілька ворожих штурмів за останні дні у напрямку цього села. Ситуація тут тяжка, як ми знаємо, після зайняття і зачистки Вугледару окупанти отримали висоту важливу і багатоповерхівки, з яких можна вести і спостереження, і розгортати свої наступальні операції в бік Богоявленки і прилеглих ділянок фронту. В нас також з'явилася новина, ну, доволі трагічного характеру днями. Підтвердилось фактично самогубство комбата 186-го окремого батальйону 123-ї бригади сил ТРО. 34-річний підполковник Ігор Гриб пішов із життя. І в бригаді заявили, що будуть розслідувати обставини цієї трагедії, цього інциденту. Я покажу зараз фото буквально з прощання, яке відбулося в Первомайську Миколаївської області з цим офіцером. От там є і відеосюжет опублікований місцевими журналістами, і фоторепортаж цієї тяжкої події. Але що сталося? Можливо, ви зустрічали вже цю інформацію в новинах. Йде мова про те, що командир, підполковник згаданого батальйону 186-го Ігор Гриб, досвідчений військовий, насправді, не витримав ситуації, яка склалася в ході оборони Вугледару психологічно. І, ну, нібито звів порахунки із життя. Це те, що писали спочатку журналісти в соцмережах, потім підтвердилася інформація вже від військових і з'явилося це в пресі. Як це сталося? Буде вестися службове розслідування. Про це, власне, опублікували допис прес-служба згаданої бригади, 123-ї бригади сил ТРО. Повідомили, що командир цього батальйону Ігор Гриб піклувався про особовий склад, не стояв осторонь проблем свого військового колективу, був відданий військовій справі і країні. Ну і також, власне, є інформація про цього офіцера, про його бойовий шлях. Служив за контрактом у військах з 2014 року, брав участь в боях у Савур-Могилі, на Савур-Могилі, в Іловайську, в обороні Мар'їнки, Красногорівки. В 2021 році очолив 186-й батальйон згаданої 123-ї бригади. Йому навесні 22-го року цьому офіцеру присвоїли звання підполковника. 4 жовтня, значить, у Первомайську попрощалися із цим командиром, відбувся похорон на центральній частині площі міста. Сам трагічний цей інцидент трапився, трагедія відверто трапилася 2 жовтня. Обставини, які з'являлися в пресі, полягали в тому, що батальйон, яким командував цей підполковник, відмовився
виконувати бойове завдання, висуватися на позиції вугледарі, тримати певний там сектор оборони. В ході вже фактично відходу 72-ї бригади, коли ситуація розвивалася дуже негативним чином для наших оборонців, і було прийнято рішення виходити з вугледара. Цей батальйон сил ТРО, ну, можливо, не міг виконати це завдання в силу своїх можливостей чисто фізичних, комплектації, озброєння і так далі. Ми цього не знаємо, триває розслідування, але факт той, що після того, як батальйон фактично покинув так поле бою, не виконав завдання, хто скаже, розбігся, покинув позиції, там є різні формулювання, але це, поки не підтверджено, як це все відбувалося. Цей командир чи то під тиском зовнішніх обставин, чи то, вважав справою честі піти на такий крок. Насправді це трагедія, це втрата величезна для наших військ, якою б не була важка ситуація, може навіть несправедливі дії вищого командування, все одно не потрібно вдаватися до таких кроків, зводити порахунки з життям. Вже досвідчених офіцерів нам в армії бракує, бойових офіцерів. Це просто, знову ж таки, це людина, це молода доволі людина, український патріот. 34 роки було Ігорю Грибу, і його життя раптово обірвалося в таких жахливих, трагічних обставинах. Насправді, дуже бракуватиме, очевидно, цього офіцера в нашому війську. Шкода, що так сталося. З таких історій мали би бути зроблені правильні висновки взагалі в системі нашого командування, щоб не доводити до подібних ситуацій. На жаль, уже зробленого не зміниш, от сталося так, як сталося. Є у нас також інформація про призначення нового командира 72-ї окремої механізованої бригади, яка обороняла вугледар більше як півтора року. Є допис окремий на цю тему у соцмережах 72-ї бригади. Ось ми його покажемо і коротенько зачитаємо, бо він справді невеликий цей допис. Нас гартує Донбас, бої за Бахмут, Павлівку, Вугледар, Микільське, Новомихайлівку, Водяне, знову Вугледар. Період, який тривав більше 2 років. Це час, коли ворог не зламав нас, це бої, які об'єднали, шлях, який ми пройшли під керівництвом Героя України і Народного Героя України, полковника Івана Вінніка. На фото він зліва. Дякуємо за стійкість, силу волі, мудрість, любов до особового складу. Подякували, командиру, який покинув цю посаду, Івану Віннікою. І далі у Чорних Запорожців вестиме в бій полковник Олександр Охріменко. На фото, відповідно, справа, новий командир цієї бригади. Що можна сказати? Звичайно, слова подяки тут абсолютно доречні, влучні, потрібні, тому що Іван Віннік командував бригадою в дуже тяжких боях, і бригада доблесно себе проявила, розбивши декілька складів російської морської піхоти 155-ї бригади, не відбиваючи абсолютно пекельні накати на вугледар, механізовані штурми, набивши там ворожої техніки величезну кількість і знищивши дуже багато особового складу. Тому тут навіть цій бригаді треба присвоювати, очевидно, якесь таке звання, високе звання бойове. А це от уже командир, який буде командувати цією бригадою далі, полковник Олександр Охріменко. Окремо він командував батальйоном, одним із батальйонів цієї бригади. Теж бойовий офіцер. Різні там є, відгуки про нього, я тут не хочу спекулювати. Просто самі обставини зміни командира по ходу, коли бригада фактично виходила з вугледара в дуже тяжких обставинах, приймаючи рішення вже на місцях, командири приймали рішення про те, як виводити свої підрозділи під ударами дронів, ворожої артилерії, в цьому чистому степу, який прострілювався. При цьому змінювався в бригаді командир. Тут ми не знаємо до кінця всієї інформації, але виглядає це доволі таки сумнівно, чи треба було проводити такі кадрові рішення в той момент. Але, знову ж таки, маємо факт заміни командира цієї бригади. Насправді, так виглядає з тієї інформації, яку ми маємо, що бригаду треба виводити на відновлення 72-го. І, відповідно, її вже оновлювати серйозно і відновлювати боєздатність підрозділу, адже він справді віддав все, що мав цей підрозділ, ця бригада, у вугледарі, тримаючи там дуже-дуже довго в тяжких умовах оборону.
Значить, ще у нас є новини з Запорізької області і з Криму. У нас сьогодні, знову ж таки, на понеділок вийшов доволі детальний обширний огляд, але новини це важливі. Отже, росіяни спробували прорватися вздовж Дніпра у районі населеного пункту Кам'янське. Що сталося? От ми, якщо тут перемкнемо мапу, я спочатку просто намалюю район, де ворог проривався. Тут є ніби водосховище, дамба, от і окупанти проривалися в бік села Плавні і намагалися обійти Кам'янське з північного заходу, штурмуючи цей населений пункт. Його контролюють, відповідно, українські військові, розділяє ворожі позиції, наші позиції, річка Янчекрак, яка отут тече і впадає в Дніпро. Отже, тут раніше фактично проходила берегова лінія водосховища, яке обміліло і зникло після підриву Каховської дамби, Каховської ГЕС росіянами. В нас, якщо ми змінимо зараз тут на супутниковий знімок зображення, виникне якраз зображення обрисів цього водосховища, яке підходило, ну, Каховське море, так, до Плавнів, до Кам'янського. От буквально тут якраз вже водойма величезна починалася. Тепер її нема. От топографічний шар нам яскраво показує, що тут у нас болотиста місцевість, так, такі хвильки, і фактично вода відійшла. Але існує водосховище на річці Янчекрак, тут дамба функціонує, існує, і вздовж цієї дамби окупанти і проривалися, намагаючись обійти її і зайти в населений пункт Плавні, або ж це Кам'янське, яке межує з Плавнями, тобто це ще райони Кам'янського. Росіяни, звичайно, вкинули таку інформацію, що їм вдалося прорватися, висадитися північніше цієї дамби. Справді існують кадри штурму цього району, цієї місцевості, але успіх ворога не було підтверджено на тих відео, які з боку ворога з'являлися. І вже сьогодні з'явилися коментарі від наших військових з різних телеграм-каналів, з різних підрозділів, які написали, що спроба ворога прорватися і закріпитися тут, в Кам'янському, дійсно була зафіксована, але особовий склад противника було знищено, розбито ці штурмові групи, і населений пункт Кам'янське під нашим контролем залишається. По самій річці Янчекрак тут взагалі такі доволі вигідні умови оборони для нас склалися, оскільки цей північний берег, він вищий, він кам'янистий, з нього добре і спостерігати, і вести вогонь по ворогу. А от недаремно окупанти обрали такий маршрут свого прориву західніше по колишньому дну, по дну колишнього Каховського моря, водосховище вздовж дамби. Тут, очевидно, вже підсохла поверхня, і можна навіть, ну, точно піхотними групами, може навіть якоюсь легкою технікою пробувати прориватися. Отже, тут ситуація буде розвиватися і далі. Тут сумніву нема, що нові спроби штурмів від росіян відбуватимуться, і їх варто очікувати, тому треба бути пильними. Це вже у Запорізькій області у нас активізується фронт. І переносимось до Криму, оскільки у Феодосії було уражено цієї ночі морський нафтовий термінал, величезну нафтобазу. Зробили це наші військові ракетами далекобійними. Ось ми маємо такі кадри свіженькі з дрона, які вказують на масштаб ураження цієї пожежі. В кількох місцях вирує вогонь, пошкоджено ці резервуари із пальним, вони горять. І, ну, не вся нафтобаза, вона доволі таки тут масштабна і велика, але значна її частина пошкоджена кількома ударами. Причому видно, що прильотів було декілька, бо це в різних місцях горить. Отже, це нафтобаза «Морський нафтовий термінал», акціонерне товариство так називається. Важливий об'єкт для російських загарбників, який забезпечує пальним російську армію на півдні, в Криму окупованому і на різних ділянках фронту. От був уражений цей об'єкт нашими ракетними військами, як повідомили, вже офіційно повідомили в нашому генштабі, і якраз наголосили на тому, що були задіяні підрозділи ракетних військ ЗСУ в взаємодії з складовими, іншими складовими сил оборони. Бо раніше спочатку з'являлася інформація, що, ймовірно, це такі дрони долетіли ударні до цього терміналу нафтового, але вже є офіційна інформація, що це були ракети. Ну і, звісно, що тип ракет не вказано, Генштаб такі дані не повідомляє, можуть бути лише здогадки, чи це атакамси американські, чи це наші Нептуни, які могли би виконати подібне завдання, але
факт той, що Феодосії нафтобазу було уражено. Ну і гарна новина, коротенька, наприкінці, що сьогодні ми отримали підтвердження від Нідерландів про передачу літаків. F-16 першої партії з 24 винищувачів багатоцільових, які Нідерланди нам будуть передавати в найближчі декілька місяців. Отже, як повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, перша партія нідерландських F-16 була поставлена в Україну, це вкрай необхідно. У Харкові, пише міністр оборони Нідерландів, я бачив руйнування від російських авіаударів, чув часті сигнали повітряної тривоги. Решту з 24 літаків від Нідерландів Україна отримає найближчими місяцями. Отже, авіаційна наша складова посилюється, маємо кроки конкретні від західних партнерів, F-16 України стає більше. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку. Дякую вам за увагу, за вашу активність в коментарях, за донати для 47-ї окремої артилерійської бригади. І побачимося вже завтра в новому випуску, в новому огляді карти бойових дій.